Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про ловлю сома, справжнього гіганта наших річок та озер. Це риба, яка може сягати ваги більше сотні кілограм. І його ловля – це справжнє випробування для будь-якого рибалки. Давайте розберемось, де шукати сома, на що його ловити, які наживки використовувати. Де шукати сома? Перше, що потрібно знати, де ж саме сом живе. Ця риба полюбляє як тихі місця, такі як глибокі місця з повільною течією, так і бурхливу воду в спекотній літній день, де багато кисню. Найчастіше сома можна зустріти біля підводних ям, обривів та глибоких місць, біля берегів. Сом також любить місця з підводними корчами, поваленими деревами або іншим укриттям. Вдень соми зазвичай ховаються в таких місцях, а на полювання виходять вночі або в сутінках, коли починається їх активність. Які снасті слід використовувати при ловлі сома? Для ловлі сома потрібні міцні та надійні снасті. Вудлище має бути довгим і міцним, здатним витримувати вагу великої риби. Найкраще підходять спінінги або фідери з тестом від 200 грам. Катушка повинна бути потужною, бажано з передаточним числом не більше 5 до 1. Нитку обирайте від 0,3 до 0,5 мм. Поводок з міцного матеріалу, стійкого до зношування та зубів сома. Це спеціальна нитка на сома або флюорокарбон. На що ловити сома? Сом – хижак, і його раціон складається з різноманітних тваринних кормів. Серед наживок, які добре підходять для ловлі сома, можна виділити. Виповзок – це класика ловлі сома, яку використовують рибалки з давніх давен. Риба – сом охоче бере на живця, наприклад карася чи плотву. Можна використовувати і шматочки нарізаної свіжої риби. М'ясо або субпродукти. Сом любить м'ясо, тому шматочки печінки, серця чи леген відмінно підійдуть, як наживка. Жаби. Особливо великі соми часто полюють на жаб. Жаба як наживка може бути дуже ефективною. Насаджують її за стегно. Раки. Якщо у водоймі водяться раки, то їх також можна використовувати як наживку. Сом полюбляє цих мешканців дна. Капустянка, він же медведик. Не один сом не пройде повз цієї наживки, але зачасту перші налітають на неї мілкі сом'ята, які є більш шустрішими. Якщо на точці багато мілкого сома, міняємо місце. Якщо поблизу є великий сом і нема мілкого, то він обов'язково прийде теж поласувати медведиком. Річна мідія – ще один делікатес, який дуже подобається сому, так як і п'явка. Як ловити сома? Тому до її ловлі потрібно підходити з терпінням і хитрістю. Найкраще ловити сома від заходу сонця і до ночі. А також рано вранці, активний час, коли сом виходить на полювання. Вдень ловля сома може бути менш результативною, оскільки соми ховаються в своїх укриттях. Вибравши підходяще місце, закидуйте снасті на дно або над дном, використовуючи снасть з підводним поплавцем. Слідкуйте за клюванням, іноді сом може просто попробувати наживку, перед тим як взяти її повністю. Після покльовки дайте йому трохи часу заковтнути наживку і лише тоді підсікайте. Хитрощі для ловлі сома. Використовуйте аромати. Сом добре реагує на запахи, тому додавайте ароматизатори. Звичайно, смажена макуха добре себе зарекомендувала, який дуже полюбляє сом. Просто нею обсипаємо наживку або того ж виповзка і закидуємо воду. Будьте терплячими, ловля сома може зайняти час. Адже ця риба не завжди активна. Запасіться терпінням і чекайте. Використовуйте світлові сигнальні пристрої. Уночі важко слідкувати за клюванням, тому світлові сигналізатори на вудлищі або сигналізатори клювання допоможуть вам не пропустити момент. Тестуйте різні місця. Якщо в одному місці довгий час немає покльовки, не бійтеся змінити місце ловлі. Соми можуть переміщатися, шукаючи їжу. Ловля сома – це справжнє випробування для рибалки, але й неймовірне задоволення. Важливо знати, де шукати його, на які снасті та наживки ловити сома, і як правильно підходити до цього процесу. Дотримуючи цих порад і хитрощів, ви обов'язково зможете зловити свого трофейного сома. Дякую, що подивились це відео, не забувайте ставити лайк та підписатись на канал.